Вірус африканської чуми поширюється дуже швидко. Смертність від захворювання у тварин складає 90%. У нас в області на даний момент зареєстровано 37 свиногосподарств різної форми власності, із яких на 1 вересня свинополів'я вже утримується тільки у 28. Так от на Виноградівщині нещодавно знищили сотні голів тварин і провели їхнє захоронення. Біля самих меж на території господарства, там ззаді ямник така територія, там вириті дві великі ями, і на сьогоднішній день трупи скидаються туди, значить спалюються. Спалюються і рештки обробляються хлорним вантом, і рештки зариваються в землю на глибину не менше 2 метрів. Голова Виноградівської районної ради каже, проблему визнають. І після випадку зараження вірусом африканської чуми на фермі у Вилку довелося внести кілька змін до програми із боротьби АЧС на засіданні районної ради. Це надасть змогу більш якісно та ефективно закупити там необхідні матеріали для якісної роботи і в цьому напрямку. Наразі населений пункт у зоні спостереження. Свинокомплекс «Тиса-Захід», де є 10 фактів підтвердження вірусу африканської чуми свиней. Підприємство оголошено карантин. Зараз там проводяться спалювання, знищення техніки, проводяться вилок. З сьогодні проводяться подвійні обходи по вилученню свиней у людей. При тому, що закарпатці вже достатньо інформовані, все одно не дотримуються усіх правил запобігання вірусу АЧС. Фахівці Держпродспоживслужби вкотре закликають при підозрах на африканську чуму та загибелі свиней негайно звертатися в районне управління, аби попередити поширення епідемії.